композиту грає в виставі. І ось цей. Головний персонаж цієї комедії – це, перш за все, дивак. Він хороший, розумний, м'який, добрий. І ось наше суспільство іноді сприймає цих людей і кажуть, дурень, не вмію пробиватися в житті. Він такий якийсь, а це насправді дивак. В цій виставі в мене роль людини, яка, безперечно, нікого не любить по-справжньому, окрім себе. Можливо, в силу якоїсь травми дитинства, тобто не здатен проявляти свої почуття належним чином, що виливається в певний комплекс. В даному випадку це комплекс знущання над іншими людьми. Як ви бачите, по-перше, у нас дуже багато картин в виставі, і там йде мова про те, що Франсуа Піньйон схожий на дельфіна. Я вирішив з сірників зробити картину, таке щось в мене вийшло, бачите? Да. А тут ще є ініціали. Ф. П. Франсуа Піньйон.